Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, халява нам тільки... Як? Халява тільки сниться. Я кажу, щепо, це халява така. Поїхав, набив все. Це, звісно, приблизно так воно і є. Ну що я? Приїхав, висипаю щепу прицепом. Тільки лусь і все. І халява кончилась, глядачі. В общем-то, вириває з циліндра на прицепові манжету. І відро масла тільки фурк і вилетіло додолу. Ай, це якийсь капець. Ну що ми сьогодні? Займаємося, звісно, прицепкою. Пригласив куменця. Куменець! О, броде гуляє, он кого трактора вже роздивляється. Так, ну що, глядачі, пішли нам до прицепа. Трошки прицепи розкажу вам, що до чого. Ну, кажу, куменець, ти, звісно, вибачай, він сьогодні вихідний, відпочиває. Кажу, ну давай виручай мене, знаєте, бо самому, ну, дуже важко, звісно, крутити гайки, і плюс, біля, там, ну, сам циліндр, він важкий, його розбирати. Треба твоя допомога. Каже, кум, без питань, дай куменець. Іди позоркайся глядачами. О. Слава Україні. О, молодець, героям слава. Так, ну що, куменець, займаємося сьогодні возиком. Пускай. Возиком. Дізеля. Запускаю дізеля. Так, ну що по прицепу сказати? Так. Здраво на ким, знаєте, так, щоб було на цьому. В общем-то, прицеп уже в мене років 15. Це я буквально на другий рік після того, як купив трактор і придбав прицеп. Бо нужен був, треба було сіно возити коровкам, все. Без причепа тут ніяк. Що хочеться сказати? Хочеться сказати, зачепити ціни які. Бо я такий герой, думаю, ну, циліндра. Ну, я все время, це вже в мене другий циліндр. В принципі, він зараз стоїть новий циліндр. Ну як, йому там років, наверное, 10 тому вже циліндр. Ну я вважаю, що це новий воно. В общем, то в те время, той в мене нахитнув циліндр, я його не розбирав ніде нічого, бо там вже хабела була тому циліндру. Я викинув, пихав, купив новий циліндр, поставив і все. Думав, я що? Та ну що там, блін, як він там 1200 той циліндр стоїть, я це викидаю, новий ставлю і далі печем. Коли тут то було, заходь в інтернет, коли циліндра 15 тисяч гривень. Циліндр. Ой, це блабець. Куме, ти б за 15 взяв би циліндр. Та хай він тобі буде. Чути? Хай він каже, тобі буде той циліндр. 15 тисяч гривень циліндр сам. Цей прицеп на те время я взяв за 1000 гривень. 1000 гривень прицеп мені вийшов. Звісно, він був без документів, усе, і плюс документи я на нього зробив, в те время мені стояли 3 тисячі гривень ці документи. В общем-то, весь прицеп вийшов 4 тисячі гривень. Ну а що сам циліндр п'ятнашка? Так що ні, циліндр не купляємо. Зараз будемо з кумом пробувати його мастерити, реставрувати. Кинувся, звісно, ремкомплекти, теж проблема зараз. В одному у нас магазині, в другому магазині нема на цей. Зайшов, звісно, третій магазин, у нас тут є магазин тракторні Фатоя. Коли знайшли ще старого НЗ 100 гривень ремкомплект, зайшов в інтернет 500-600 ремкомплект. Ну, в общем-то, люди добрі, бережіть свою техніку і не ламайте, бо ремонти дуже дорогі, виходить. Так, що у нас якісь зараз плани? Зараз щіпляємо, треба його витягнути нам туди ближче до розетки, щоб нам треба буде болгарка, сварка, бо сюди в мене такої переноски немає, що поварити треба буде. Ну, треба буде сварка по-любому. Зараз покажемо чого і розкажемо ще далі. Ну що, я стою, блін, підчеплений з куном, і плюс культиватор. Культиватор, думаю, не буду оціпляти, хай буде як противовага, бо нам треба буде підняти кузов, щоб можна було долізти до циліндра до самого. Ну, в общем, такий сербор. Будемо зараз займатися ремонтами. Звісно, пода нельотна, кум каже, куме, лучше. Каже, горіл купить таку, не купували, чим тобі така колупація. Я кажу, ну, куменець. А? Собаку так поводу. О, чую, яка собаку таку поводу не виженеш на цьому. Нічого, куменець. Де наші ціни ходили? Ми з тобою то тракторовим, блін, перед новим роком мотор злажуємо. Ну, а зараз будемо прицепки ремонтувати. Так, що, куменець, ми його витягаємо, да? Знімемо, глядачі, і тоді я вам покажу, чи хоч піднімемо кузов і покажемо, що там робиться. Воно там видно візуально, як вирвало. В общем-то, манжету. Так що, погнали заводити сороковчика. Сороковчик, в принципі, вже завів. Сороковчик нагрітий і усе. Так що, ну, я його трошки так, звісно, прогрів. Цю
шлейфу поцепив. Зараз будемо шлейфу і пробувати його вичовувати. Ой. О, пісня. Так, ну що, поминець? Я погнав. Так. Погнали пробувати, що пуститься, звісно, чи ні. Хто знає, ну. Я думаю, той, хто робить, того щось получається. Ой, я ж... Чим погано, що сніг, а під снігом льод. Через що, думаю, не буду зачіплятися до цього. Ну, культиватор, щоб був противовага якась була. Так, ну що, погнали. Нічого, пішов. От зараза. Так, пішли далі будемо розбиратися. Хорошку! Хватить! Ти я вам достанеш переноска, достанеш. Так, що ми робимо? Давай цей. Очіпаємо, ти його припіднімаєш. За цю кум чепуху, поняв? Хоп, я його вгору припіднімаю. А, ні, оцією лентою, так. Да. Опускай. Він не довгий показати. А що, кум? Зараз підемо глянути, що там робиться.
Хай там висить і там, щоб було. Так, глядачі, ну що, пішли глянемо, як ми зробили. Підняли, виходить, куном кузов, підперли отаку доску дубову. Я думаю, нічого з ним не буде. Можна лазити, щось робити потихеньку. Так, пішли глянемо, що ж там наробило халепу. І що ж заставило полинять на 1000 гривень на масло. А масло яке дороге, я в шокі. 5 літрів масла купив 780 гривень. Ну, звісно, ще було 5 літрів у мене, ну, вдома було масло, теж новенько, чистенько. В общем-то, лью в гідравліку тільки гідравлічне, стараюся. Це в зв'язку з тим, що і з куном трактор. Якби був без куна, то я лив дизель, ну, моторне масло, однакове дизельне, без всяких питань. Бо там дуже часто питають, яке бляш масло в гідравліку. Так, ну що, їдь подивимося. Ой, вирвало, дивіться яку. Манжету, і оце сюди пішло воно. Ну, в общем-то, обкидало увесь кузов знизу. Якось так. Зараз будемо пробувати налаштовувати. Воно вже кинулося, знаєте, як все робиться на сварки. Кинулося вгорі. Дивіться, як. Концентрива рівні? Ні. Ні, блін. Дивіться. Сварочка, все, проволока понаварена, ну, щоб не вискакував шарик. Кинувся, хотів покупати ці стаканчики. Думаю, куплю новеньке, варю. В общем, то, що стакан із кольцом, виходить, 600 гривень. Треба два штуки, знов 1200, блін. Кому, він цей прицеп сіки не зароблять, сіки в нього, куди? Як кинеться штук. А на мої щепі, то що ти не заробиш, да? В общем, то циліндр п'ятнашка, ця стаканчики по 600 гривень. Ну, весело, в общем-то, 1200. Та хай йому морока, слухай. А може я лише продати купити новий? Так, ну, зараз, мабуть, 1200 прицеп стоює. Ні, треба лаштувати, щоб цей працював. В принципі, прицепчик або в ідеальному стані, дивіться. Рама тут хороша, рівненька, я нічого не робив. Прицеп на кругу. Скоти, в принципі, непогані тут. Ну, в общем-то, халява попалася, блін. За 1000 гривень такий прицеп купити. Ну, як сказати, не халява, він був убитий в хлам. Ну що, по колесам я нічого не робив, звісно, колеса тут були більш-менш нормальні. Днище я сам переваряв повністю. Ну і трохи поналаштував борта, бо борта були ніякі, розломані, розбиті в хлам. Такі діли. Ну що, куменець? Давай. Пішов я по болгарку, так? Да? Будемо різати. Болгарку. Ти бачиш, яку мені кума болгарку подарила, ні? Не бачив? Бачив я. Хоч покажу. Зараз покажу. І вам, глядачі, покажу. О, жінка любить мене на цьому. Я їй топлю на день народження. Вона мені болгарку подарувала. Так, зараз піду візьму, чекайте мене тут. Зараз ходю, принесу вам. Чи воно хоч що-небудь буде пилять, чи ні, та болгарка, звісно. Так. Подарувала дружина на день народження отаку цю, бачите, красоту. Всі глянемо. Що воно таке і що з ним їдять? Куме, воно хоч робити буде, не знаєш? А воно покаже. Працюй роботи. Як зараз не... На воно не робить. Слухай, а? На холоді воно не робить. Не робить на холоді, бляха. Так. Глядачі, а ну. Тут дальше. Так. Подарувала мені болгарочку. Отаку. На батарейках. На батарейки. Давно мені, звісно, хотілося, клопотався, все. Ну, зробив такий для батька сюрприз, кажуть. Па. Ну, па. Дружина каже, китюнчик, хай буде. О, воно щось є лежить, слухай, все. Ну, зараз спробуємо. Як ні, значить, можна тут нормально, як ти кажеш, кумна мрузі не робить, так? Да? А, ще оборот тут додається. А де тут воно кумна додається? Ні, воно сюди. Тут, виходить, три положення в ній цій болгарці. Ну, нічого. Я ще, звісно, ні разу дуже не пиляв, нічого не пробував, зараз спробуємо з куменцем. Так, погнали збирати. Кума, як тут я збираю? Я тут із сторони пиляєш. От себе. Та я отак, кум. Кум, як там пиляти? Це мала зібрати. Мабуть, не підлізеш. А, ні, так, за що ти не підлізеш? Ну, не знаю, подивись, попробуй. Давай, попробуємо, слухай, бо техніка безпеки це завжди була. При всього. Ні, зараз будемо брати сварку і зрізати сваркою.
сорт, звісно, дуже не хочеться зрізати. Ну, так. Що у нас з болгаркою? Дало ще 3 кружка, чи... А, 4 кружка дало ще таких. Будемо пробувати. Так, ну що, глядачі, підписники, розібрали ми, виходить, циліндр, усе. В принципі, гільзи красиві, шикарні, ну він практично не робив ні трьості. Йому, звісно, років 10 вже все, ну, як так, як. Дуже багато чого в мене його піднімати не було, ну, а все одно підйомник потрібен. Таке, чи дрова перевернуть, чи гній перевернуть, висипати, воно потрібне. Так, він двохштуковий цей циліндр, так само і цей. Штук, дивіться який, по красоті, в принципі, нема ні раковини, ні нічого, класний. Ну що, ми штопорнулися, купив РМ-комплект, виходить, отакий, 2 ПТС-4, а він не підходить. Тут, виходить, кольця на кольцях таких, і мало пластмаси, отакі просто пластмасові такі ці колечка, а цей... Ось дивіться, якими, типу, як сальниками йде. Оце ось резиновий такий сальничок. Йдуть отакі полукольця пластмасові. Теж вони поросипались, бачите? Оце воно прорвало, і воно
видавило масло, виходить. І бачите, теж пластика, дуже багато пластика. Ай, капець, хотілося швидко, швидко зробити, клац, клац і все. Ну, як завжди, нічого дуже легко і просто не виходить. Що хочеться мені сказати? Може, хто знає, що це за циліндр такий? Бо я в шокі. На ПТСі, на мажорі, там циліндр, жопка закручується отак. Поняли? Жопка, виходить, накручується на різьбі. Цей, виходить, на такому штопорному кольцові. Штопорне кольцо вставляється, і ви затягуєте, і штопориться воно. Не знаю. Оце, блін, я маю. Розібрати, розібрав. А чи зроблю, хто знає. Бо чи є такі ремкомплекти, чи ні. І чи такий циліндр, він як? Розпространений, чи ні. Ну, я не знаю. Ну, я ж його купив, то, в принципі. Должні бути на них ремкомплекти. Отак-от. А ну, хто має, знає, що це за циліндр? Який там? 2 ПТС, 3 ПТС, має 6 ПТС, 4. Ну, циліндр двохштуковий. Я не знаю. Я думав, що це обикновений циліндр. 2 ПТС 4. Отакий. Ну, купувався він новий. Новісінький. Так що, така діла. Ну, нічого. Жду ваших порад. Пишіть, коментуйте. Може, хто знає спеціалістів, звісно, хто по прицепам, все. Що, який сюди потрібен ремкомплект? Як він називається? Може, такі ці. Так що. Ну, а в наступному відео, я думаю, ми соберемо. Бо бачите, все так легко просто не виходить. Ну нічого, кому подобалось таке відео, звісно, ставимо лайки, коментуємо. Ну все буде Україна обов'язково. І чекаємо. Я думаю, ми його соберемо таке. Обов'язково. Пока-пока.